Я патріот, але я і реаліст. Із висоти прожитих років, із того, що я побачив під час висвітлення Олімпіад безпосередньо на місці подій, я гадаю, що навіть якби не була така скрутна ситуація, ну, не на часі Олімпіада, взагалі була 2022. І люди, які підтримали знову цю подачу, ну, поки що підтримують подачу заявки, мають розуміти, багато з них в складі делегацій, запрошених, проплачених, присутніх, підтримуючих вболівальниками на трибунах, були на зимових олімпіадах. І вони ж бачили, скільки всього цього треба. Я свого часу так, коли перша пішла чутка, я сказав, так у нас, здається, автобусів скільки немає взагалі в Україні, щоб забезпечити лише автобусами проведення зимових олімпійських ігор. Я гадаю, що тягатися, принаймні, з Осло нам взагалі. І ну, ми можемо залишитися, щоб зберегти обличчя. То до першого туру голосування ми, звичайно, не будемо знімати кандидатуру, тому що зрозуміло, що конкурувати із тими країнами, які там заявлені, ми нереально не нам. Ну, моя точка зору все-таки підтримувати біатлон, спробувати врятувати фігурне катання, якщо це ще можливо, і інші види спорту для участі в Олімпійських іграх, будь ласка, чемпіонати України, відкриті Кубки Європи, чемпіонати Європи, етапи Кубка світу.